Наталія Миколаївна? Так, це я. А документи є? Дайте. Буду брехати, виконати ваше прохання було вкрай важко. Вирішувати питання з держорганами ще те задоволення. Невже не вийшло? Були моменти, коли хотілося на все махнути рукою. Але Яків Натанович, наш близький друг сім'ї, зробив для нас занадто багато. Я не могла дозволити собі здатися. Документи в бардачку. Вітаю. Ви тепер єдина власниця нерухомості. Дякую. А можна вас спитати? Стільки мороки заради цього. Район не найкращий. Квартира в такому стані, що доведеться вкластися в ремонт. Я не планую нічого міняти. І не здаватиму її. Тоді навіщо? Це мій дім. Я тут житиму. Дякую.